Децентралізація – шлях до кращих результатів та ефективності, переконані експерти програми «Добре». До речі, саме так з англійської і розшифровується ця абревіатура. Спікери інформаційної сесії розказали представникам об'єднаних територіальних громад Прикарпаття, як програма сприяє втіленню реформи децентралізації в Україні, зокрема в Івано-Франківській області. Основний акцент зробили на можливостях, які відкриває участь у програмі. Розказали про умови конкурсного третього раунду відбору громад, проконсультували, як заповнювати аплікаційну форму та які документи подавати для участі у відборі. Дмитро Коваль, регіональний менеджер програми «Добре», каже, правильно оформлена заява вже є одним із основних критеріїв відбору. Критерієм відбору є ефективна складена заявочка, гарно прописана заявка, і я би так сказав, читаючи цю заявку, ви повинні відчути, що громада має мотивацію та бажання приймати участь. Тому що, не секрет, що деякі громади попереднього відбору, другого туру відбору громад, подаючи заявки, вони підходили до цього формально. Хоча ми наголошували, що це конкурс, тобто не всі громади, які подаються, будуть відібрані. І тому ми дуже-дуже велику увагу приділяли якості заповнення саме, тобто всі питання, які подавали заявки, повинні бути релевантні до тих питань, і відповіді повинні бути релевантні до питань, які ставились. Основні завдання програми – місцевий економічний розвиток, покращення надання послуг громадянам, залучення їх до різних ініціатив, покращення фінансового управління та антикорупційна складова. Все це – пріоритетні напрямки, для кожного з яких складається ряд завдань, пояснює Дмитро Коваль. Фінансується програма Агентством США з міжнародного розвитку. До 2021 року загальний бюджет програми складає 50 мільйонів доларів. Якраз саме американський уряд направлені свої зусилля на те, щоб створити можливості для розвитку цих громад, для всестороннього розвитку, для ефективного реагування на пріоритети громадян, саме мешканців громад, а також належне управління ресурсами. Богдан Кобилянський, заступник голови обласної державної адміністрації, підкреслює, у багатьох населених пунктах до реформи децентралізації існували певні проблеми, а об'єднання таких населених пунктів ОТГ частково чи повністю їх вирішують. В тому числі одним із шляхів вирішення є участь у таких програмах, як «Добре». У нас є проблеми, які накопичувалися вже не одно десятиріччя, а будемо казати, що це десь в межах 25 років. І скажіть, будь ласка, ті механізми, які в нас появляться після об'єднання, щоб ми могли цих проблем позбутися. Ми зазвичай відповідаємо, що таких механізмів є декілька. В першу чергу, насамперед, це те, що вони отримують більше податків, і реально надходження до бюджету зросте, в них будуть кошти для того, щоб вони могли щось зробити. Це одне питання. Наступне питання – це є інфраструктурна субвенція, яку дає держава. І сьогодні в Івано-Франківській області в нас ми маємо 58 мільйонів гривень інфраструктурної субвенції. Будемо реалізовувати десь близько 200 проєктів. У третьому раунді відбору до участі у програмі буде обрано 25 об'єднаних територіальних громад у 7 регіонах. Зараз в Івано-Франківській області така програма діє у 7 ОТГ. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».